Вітаю, в ефірі Южницькі новини, я Ірина Ботнар. Короткий анонс на початку випуску. Нове розслідування від ТВК. В комісії виявили документи, через які нібито хотіли змістити одного з депутатів. Коронавірус – не вирок. 93-річна Южненка одужала від COVID-19. Нова покрівля та імпортне обладнання. В НВК номер 2 проводять масштабні ремонтні роботи. Южницька міська рада вже у повному складі. 17 листопада ТВК зареєструвала ще 3 депутатів. Посвідчення представникам політичної партії «Сила людей» вручать офіційно під час 2-го засідання сесії. Проте на цьому робота комісії не закінчується. Діятиме ТВК всі 5 років. Хто за реєстрацію? Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Южненська ТВК зареєструвала 3 депутатів від партії «Сила людей». Засідання відбулося 17 листопада. Питання щодо реєстрації депутатів розглядалося першим. Так, хайпове питання, на якому всі виїжджали і накручували свої рейтинги, просмотри та огляди в Фейсбуці та на Ютубі, да, вони вже скасувалися, можна так сказати, тому що депутати були зареєстровані. Друге питання щодо преміювання членів ТВК за їх роботу. Хто за преміювання? Ох ти, я. На засіданні члени ТВК розглянули 13 питань. Переважна більшість – це відзначення тих, хто працював під час виборів. Южницька ТВК запропонувала нагородити їх грамотами та подяками. Враховуючи специфіку нинішніх виборів, які проходили, та враховуючи те, що вони були дуже важкі в процесуальному визначенні, тому ті члени ТВК та ДВК, які ставились найкраще до своєї роботи, виконували її належним чином, вони виставлялися їх фамілії на подяку до ЦВК. Не обійшлося і без традиційного вже розслідування. Заступник голови ТВК заявив, що вдалося виявити та попередити спробу незаконної заміни депутата. Члени Южницької ТВК виявили документи, в яких 10 листопада Дениса Щамбуру спочатку включають до складу Київської районної ТВК, потім 12 листопада постановою 313 виключають. Документи несправжні, впевнений Ярослав Богданцев. Тобто сценарій був такий, що десь через тиждень, через два нам мали принести пакет документів, згідно якого цей депутат порушив низку статей кодексу виборчого. Ці документи готувалися. Ми побачили, що якось непрофесійно вони це робили, вони спалилися буквально на першому питанні. Це партія, цей депутат в партії «Наші», це Денис Щамбура. Тобто його ввели 10 листопада постановою номер 308 Одеської міської ЦВК до складу районної Київської комісії, а 12 числа його вивели. Подання робила партія «Голос» Одеська, лідером якої є Наталія Делієва. Тобто знову ця партія, знову стосується комісії, і знову від цих заяв стосувалася доля одного депутата. Тобто депутат звернувся до міської комісії, йому надали повністю всі документи, що він не приймав присягу, що його нібито ввели за підписом Делієва, там багата історія, вони нехай розбираються. Ми це помітили, але інші документи, які вони намагалися провести, тобто вони, на мою думку, намагалися провести іншого депутата на його місце. На завершення члени ТВК взялися переносити бюлетені. Кілька десятків мішків з документами склали в іншій кімнаті адмінцентру. Ми вже готуємо під архів всі документи, нам залишилося ще десь половина їх описати і прошити, і вже будемо здавати в архів і бюлетені, і всю виборчу документацію, яка в нас знаходиться. В цілому своєю роботою під час виборів члени ТВК задоволені, зізнаються, навіть будуть сумувати за Южним. Для мене це є досвід. Я дуже довго був членом всіляких виборчих комісій, навіть колись робив вибори на острову Зміїний. Це перший раз, це великий досвід. А так, просто мені сподобалось саме місто. Буду сюди приїжджати, особливо на мотоциклі, заїжджати в мої любі Сичавки, саме проблемний ДВК. А так буду постійно заїжджати навіть на сесії. Ми ж все ж таки несемо відповідальність за те, кого ми сюди призначили депутатами, правда, волею громади.
На цьому комісія свою роботу не завершує. Увесь склад ТВК працюватиме 5 років, допоки діє новообраний депутатський корпус. Збиратимуться у разі потреби зняти або зареєструвати депутатів, а також при необхідності призначити позачергові вибори. Южницька міська рада змінила графік роботи в зв'язку з карантином. Це стосується також центру надання адміністративних послуг. Графік для працівників адмінбудівлі став гнучким. Зараз прийнято рішення, постанова Кабінету міністрів, вона вже не дає нам можливості на свій розсуд приймати рішення, варто чи не варто. Тому ми змінили графік роботи. Тепер ми працюємо трошки в такому режимі, ми працюємо з 8 до 18. Тобто він у нас є гнучким, і частина людей у нас працює з 8 до 17, а частина з 9 до 18. Тобто у нас присутність людей в міськвиконкомі, вона буде з 8 до 18. Тому, в принципі, для людей нічого не змінилося. Поки що зо всіма обмеженнями ми не поновляємо прийоми громадян, все в нас в телефонному режимі, в якісь комісії ми проводимо онлайн або дистанційно, телефоном дзвонюємо всіх. І ЦНАП точно так же, він буде працювати з 8 до 18, там будуть люди, вони теж працюють за гнучким графіком, але в них є свої рекомендації, принагідно до їхнього законодавства, до прийому громадян, вони залишаться точно такими, що вони є на вході до ЦНАПу, з 10 до 12 вони приймають людей документи і в той же час їх і видають. 93-річна южненка Галина Смолинець-Борисова одужала від коронавірусу. Жінка проходила лікування як в міській лікарні, так і в обласній. Хворобу перенесла відносно добре та успішно повернулася додому, до родини. Про цю подію з нашими журналістами поділився правнук Галини Корнилівни, наш відеооператор Сергій Денисенко. Тож наша знімальна група поспілкувалася з жінкою, яка поборола COVID-19. Моя красавиця золота, що? Вийчі, що ли? Подруги Галини Корнилівни чекали її приїзду. 93-річна пенсіонерка повернулася додому після того, як перехворіла коронавірусом. Близько 3 тижнів бабуся боролась з хворобою. Хорошо лічили, хорошо кормили. Кормежка дуже хороша, врачі дуже привітливі, ласкові. Внимательные. Температуры почти не было. Кислород в крови все время нормальный. Дыхание я дышала просто так. Задышки у меня нету. Припов никаких нету. Маленько кашляла. Но помогли врачи. Родина лікувала бабусю спочатку в міській лікарні, потім вдома. Та коли ситуація ускладнилась, Галину Корнилівну доправили до Одеської обласної лікарні. Звичайно, заболіли ми. Ми цілу неділю лежали в кроваті з температурою. Вона ніяк не опускалась, не піднімалась, держалась одна і та ж. Затем 2 тижні пройшло, заболіла наша бабуля. Мы ее отправили через неделю, где-то полнедели отправили в больницу сюда к нам. Она полежала здесь 4 дня. Позже ее привезли обратно. И затем получилось так, что осложнения начались. Началась подниматься температура, кашель стал все больше и больше. И после этого позвонил врач. Мы рассказали о осложнениях и її відвезли в больницю Одеську обласну. Сімейні лікарі, які ведуть людей з вікових груп ризику, зауважують, що легке протікання хвороби в такому віці буває рідко. Це дійсно рідкий випадок, коли категорія возрастна таких пацієнтів, вони переносять цю коронавірусну інфекцію. Конечно, они переносят ее с последствиями. И часто с последствиями на сердечно-сосудистую систему, на мозговые кровообращения, на мозговое кровообращение, на
систему почек, то есть они тяжело переносят, но если и они переносят, то очень тяжело, как правило. Опять же, вся проблема в том, что обостряется, все, ну, то есть он бьет по слабым местам, то есть по сопутствующим диагнозам, как правило. И в результате этого они очень тяжело переносят эти все коронавирусные инфекции. Наразі 93-річна Южненка має негативний тест на коронавірус та знаходиться вдома з родиною. В освітніх закладах міста ремонтують дахи, актові та спортивні зали. Також проводять заміну тепло та електромереж. Наразі в НВК номер 2 завершують ремонт покрівлі та встановлюють нове обладнання на кухні. Цього року такі роботи проходять за співфінансуванням з державним бюджетом. Деталі в наступному сюжеті. Як в кращих ресторанах. В НВК номер 2 на кухні встановлено нове італійське обладнання. Ремонт в харчоблоці розпочато в жовтні. Заміну обладнання та ремонт планували робити ще під час літніх канікул. Але через карантин імпортне устаткування не встигли вчасно доставити до України. Повне оновлення харчоблоку та закупка професійної техніки для кухні фінансується державним та міським бюджетом. У школі, в зв'язку з тим, що з'явилися цільові державні програми, ми прийняли участь в цих програмах, виграли, так сказати, право на фінансування. В зв'язку з тим, що було направлено 4 мільйони 200 тисяч, що я говорив, прийняли рішення міняти все і зразу. І в зв'язку з тим, що те обладнання, яке було в нас в проєкті, яке хотіли працівники харчоблоку, воно не виготовляється на Україні, ну а в зв'язку з тим, що була фінансова підтримка держави, прийняли рішення так серйозно брати італіянське. Я думаю, в основному це італіянське обладнання, імпортне обладнання в цьому харчоблокі буде десь відсотків 80-85%. Більше 4 мільйонів гривень з державного та майже 2 з місцевого бюджету виділено на переоснащення харчоблоку НВК номер 2. Спочатку в приміщенні їдальні замінили електропроводку, адже нове обладнання має більшу потужність та вимагає сталого живлення. Під час осінніх канікул в їдальні вдалося встановити частину обладнання. Багато кухонних агрегатів чекають своєї черги в підсобних приміщеннях та навіть на подвір'ї школи. У нас установлено тоже перед каникулами буквально, чтобы запустить столовую, большая работа шла по электричеству, замена там проводов, щитовой, потому что новое оборудование, новые там провода требуют, кабель другой. И установили уже то, что мы получили, то, что можно было, это две там пары конвекторной печи, установили там хлеборезка, ну еще есть холодильные там камеры, получили мы большие холодильники, хорошие холодильные камеры. Вот так поэтапно будем устанавливать. Получено еще много оборудования, закрыто, спрятано у нас пока что. Ну вот так вот, будем поэтапно. Протягом дня їдальню НВК номер 2 відвідує майже 600 учнів. Кухарі готують 300 сніданків, 150 обідів та 120 полуденків. У процесі приготування їжі кухарі вже оцінили нові пательні. В одному такому агрегаті можна приготувати 200 порцій різноманітних страв. Хорошо дуже, сковородки дуже удобні, а ну, поки плити все старе ще поки. Ну, сковородки, так, дуже хороші. В такій великій сковородці можна все, і жарити, і тушити, і плов, і рагу, і жарити, ну, відбивні, і рибу, ну, все ми робимо. А наскільки вона порції? Ну, нам вистачає, на 200 чоловік вистачає. Капітальний ремонт в їдальні НВК номер 2 не проводився з дня відкриття школи. Відповідно, обладнання не замінювали також більше 30 років. Школі вже більше 30 років, 35 більше. Обладнання частично міняли, але в основному все вже таке в стані. Воно робоче, але є не робоче, є робоче, але вже не в дуже хорошому стані. Тому потрібна була вже модернизация оборудования, замена на более эффективное, более современное. Вот. И решили, что достаточно много времени прошло, надо менять. Надо менять и идти в ногу со временем.
Окрім ремонтних робіт у їдальні, цього року в НВК номер 2 зробили капітальний ремонт покрівлі. На це з міського бюджету витратили майже 9 мільйонів гривень. На даху провели процедури з гідроізоляції та утеплення. Ми ж не просто її там міняємо, ми утеплюємо відповідно до нових потреб, які вступили в силу з прошлого року. Ми там ставимо утеплювач 10 сантиметрів і потім стяжку робимо, все як положено, потім два слої рубероїду. І сума там порядка 8 мільйонів 700 тисяч. Я ж говорю, там все знімалося, там все по-нову робилося. Все робилося по-нову, утеплювач і ці навіть, вони ж зараз вже у нас воронки, через які вода скоріше уходить, вона підігрівається, щоб в будь-яку пору року вони працювали. Щоб не було так, що зимою там сніг випав, розстав, замерзло все і збираються озера. Це все там вже підігрівається і воно функціонує круглий рік в будь-яку погоду. Закінчити ремонтні роботи та встановити нове обладнання в їдальні НВК номер 2 планують протягом цього навчального року. Таким був випуск сьогодні. До зустрічі у п'ятницю, 20 листопада.